Доброго ранку. 7:30 в Україні. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 26 червня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Уночі, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, в Хмельницькому виявили 4 нетверезих за кермом. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. Подробиці поки невідомі. За словами інспектора патрульної поліції, люди в обох ДТП не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху поліція зафіксувала за ніч 39 випадків. На службу 102 за ніч надійшов 69 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 11 дітей, 3 хлопчики та 8 дівчаток, з них одна двійня. Із найбільшою вагою 4 кг 400 грамів народився хлопчик, з найменшою – дівчинка з двійні, її вага 1 кг 880 грамів. Центр позашкільної освіти з назвою «Країна мрій» створюють у Солопківцях Ярмолинецького району. Розташується центр у приміщенні колишньої загальноосвітньої школи, яка в 2004 році перебралася в нову будівлю поруч. Сільський голова Сергій Когут повідомив, вартість проєкту – 12 мільйонів гривень. Створює центр за гроші Державного фонду регіонального розвитку та частково громади. З бюджету сільської ради виділили 1 200 000 гривень. Зробили проєкт, виставили на конкурс на фінансування з фонду регіонального розвитку. І пройшли конкурс, включили нас в програму фінансування. Цього року нам дають 3 мільйони. Старт робіт – це буде демонтаж і монтаж покрівлі. У Солопковецькій сільській раді тепер шукають підрядників на будівельні роботи. За словами Сергія Когута, цього тижня оголосили тендер та очікують пропозицій. У центрі «Країна мрій» розташують музичну школу, тренажерний зал, гурток хореографії. В цьому приміщенні ми плануємо зробити центр позашкільної освіти з великим актовим залом, з тренажерними площадками, з доступом для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми хочемо зробити отакий освітній центр, центр, де були б і освітні, і дозвілля дітей. Тут ще плануються дитячі площадки тут перед школою, так, щоб молодь могла тут займатися цілий день на місці, щоб не треба було нікуди переходити. Стріт-арт тролейбус встановлять у парку «Молодіжний» під час фестивалю «Майфест» у Хмельницькому. Наразі триває робота над створенням об'єкту, розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Арт-тролейбус планують використовувати як мистецьку локацію та фотозону, додає Анна Левшун. Цьогоріч впровадили надзвичайно велику кількість саме цікавих фестивальних родзинок. Одним із них є такий арт-об'єкт «Фестивальний тролейбус». Він є розфарбований у стилі графіті нашим художником. На ньому зображуються логотипи найбільших фестивалів Хмельницького – це «Рок'н'Бух», «Республіка» та, відповідно, «Майфест», як молодіжний фестиваль. Ось, наразі над ним працює художник, уже все завершуємо. Ось, це тролейбус, який є списаний із уже роботи, він уже не функціонує, не їздить повноцінно, уся начинка залишається всередині, однак вся електроніка вже дійсно не функціонує. Ось, наразі плануємо його використовувати, можливо, як мистецьку локацію, в майбутньому також залучати якісь класні штуки туди впроваджувати, можливо, створювати якісь нові проекти, і так само він буде реалізуватись та використовуватись іншими фестивалями Хмельницького. Організатори планують залишити стріт-арт-об'єкт на все літо, але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анна Левшун. Плануємо залишати на усе літо, він стоятиме на майданчику біля Малібу, однак ще подивимось, яке буде ставлення від відвідувачів фестивалю, тому що може бути різне, сподіваємось досить таки на толерантне, поважне ставлення, адже це планується арт-об'єкт, тому якщо дійсно все буде добре, він стоятиме там все літо і функціонуватиме як фотозона. Чоловічі команди зіграли матчі першого кола чемпіонату області з футболу. У змаганнях у цьому сезоні беруть участь 18 команд, повідомляє президент обласної федерації футболу Ігор Хіблін. 12 в першій лізі та 6 у прем'єр-лізі. Це, можна так сказати, наша проблема – кількість команд. Ну, таке було становище фінансове в тих командах, які поки дали паузу на участь. І тому ми вирішили провести цей турнір в три етапи, в три круги. То перший круг, перше коло закінчилося, і ми вже почали
два тура другого кола для того, щоб закінчити чемпіонат в жовтні. За словами Ігоря Хібліна, Дунаєвецька чоловіча футбольна команда може заявитися на участь в чемпіонаті України в аматорській лізі. А в першій лізі чемпіонату області, де грають 12 чоловічих команд, розбитих на дві групи, лідирують команди Нетішина і Ярмолинців. Паралельно з чемпіонатом, каже Ігор Хіблін, відбуваються зустрічі Кубка області. Провели ми два етапи Кубку. Запланована 1/4. Приймають участь всі перші команди, 12 команд першої ліги і 6 команд прем'єр-ліги, але дві команди якби відмовились по фінансовим питанням. Це дуже прикро, що це команда з Кам'янця-Подільського і Хмельницького. Оце дуже печально. Наш випуск на цьому завершено. Далі ефір каналу UA Поділля продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.